Вітаю, вітаю, друзі. Нагадую про необхідність записатися на семінар першого ступеню. Отже, та підписатися на мої Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, коментувати, ділитися цими відео і, звісно, вставити вподобайки. Ну, а тепер зосередимось на своєму серці. Пам'ятаєте, можна зробити отак. Глибокий вдох. Вдихаємо любов. І віддаємо любов. Приймаємо, віддаємо. Приймаємо Всесвіт, віддаємо. Приймаємо планету, віддаємо. Поєднуємось з планетою, поєднуємось з Всесвітом через любов. Yeah.
Гарного, радісного дня, мої любі!